Привіт, Марія. Дуже рада, що завітала до мене на канал. Дуже цікаво зараз всім розказати про твою історію, тому що як для мене вона дуже надихаюча. Ти приїхала вже, як ми сьогодні порахували, більше ніж 20 років тому. Ні, це мій чоловік А, приїхав. чоловік, а, а Це не скільки, я. скільки, скільки ти? Я приїхала в 2006-му. Ну, все одно це вже досить таки 18, 18. да, Добре, 18 років трошечки, менше, трошечки, да, трошечки але ти вже менше. Чуть застала. більше 25, тому. Да, але ти вже застала все, як розвивалося і в долині, і в цілому, як жінка себе тут встановила. І хотілося б дізнатися, з чим ти сюди приїхала, який шлях ти пройшла, і що в тебе є зараз, і поділитися з цим з нашими підписувачами. Давай почнемо з самого початку. Як я вивчила твій LinkedIn, ти починала в Україні з того, що ти була юристом, правильно? Ну, дивись, я починала як юрист-правозахисниця. Угу. І навіть вже в 99-му році в мене на візитівці було написано адвокатиня. Так, Це я дуже була прогресивно, до речі. Я була юристкою в першій організації, які фактично є початківцями професійного жіночого руху в Україні. І завдяки грошам американських платників податків ми будували перші прихистки для жінок, які постраждали від домашнього насильства. Угу. І я займалася там юридичною службою, правовою службою. Ми об'єднували юристів. Це була моя така перша активна робота. Але правда до того, що до цього в мене був дуже короткий рік крашу. Мій особиста unsuccess story, коли я тоді започаткувала підприємство, яке взяло кредит, і воно збанкрутувало. В Україні? В Україні. Угу. І я можу сказати, що я та людина, яка в 98-му році не повернула американським інвесторам гроші, прийшла, сказала, грошей нема, підприємства нема. Була той стартап, який перший згорів. І саме в цей момент я зрозуміла, що юрист є краще, ніж тоді підприємець. І трішки відійшла від підприємницької діяльності, пішла в правозахисну діяльність. У мене з 97-го року ліцензія адвоката в Україні. І фактично шукала себе в неприбутковому секторі. Крім того, це був дуже цікавий час, коли міжнародні організації та європейські уряди, тоді ще це не були такі загальні європейські організації, це були окремі країни, або американський уряд спонсорували дуже законотворчу діяльність. І ця робота була дуже цікавою для мене, як для молодого юриста, молодої юристки, це буде правильніше. Угу. Фактично займатися розвитком українського законодавства. І саме в цей момент відбувся такий. Я починала з правозахисного руху, з захисту прав жінок. Мало хто пам'ятає, але тоді в Україні була серйозна проблема з торгівлею людьми. І ми опрацьовували першу статтю, ми створювали проєкт статті Кримінального кодексу, яка вводила кримінальну відповідальність за торгівлю людьми. І це було дуже інноваційно, це було абсолютно зміна законодавства, яку ти робиш 20 років. Угу. Це такий досвід, який ти можеш отримати тільки в країні, яка швидко змінюється. Наприклад, в Америці ти навряд чи в 20 років можеш молодим юристам потрапити в ситуацію, коли ти робиш законопроект. Ну, так, А в Україні це була така можливість, тому що, знов-таки, підтримки іноземних донорів і хорошо сплачувана творча робота, яка допомагала тобі робити щось хороше. І саме з цього я потрапила знов-таки вже потім до Інтерньюзу. Інтерньюз відкривав дуже незвичний для України проєкт розвитку інтернету. Вони шукали людину, яка була хорошим юристом, мала б законотворчий досвід, розуміла сучасні технології, а це був кінець 2000 рік. Я точно не пам'ятаю, вибач. І вони шукали людину, яка б розуміла ці технології, вміла користуватися і знайшла мову з провайдерами. Тоді інтернет-провайдери, вони були домінуючими. Коли казали IT-ринок, то думали, це передбачалися інтернет-провайдери. І в нас була проста і непроста задача. Знов-таки, мало хто пам'ятає, в Україні був інтернет дорогий,
малодоступний. І, в принципі, перед нами проєкт отримав фінансування до крашу 2001 року. Мгм. Тобто ми встигли отримати фінансування на те, щоб в Україні створити законодавство, яке встановлює ринкові відносини і фактично прибирає монополізацію Укртелекому і дає розвиток інтернет-провайдерам і доступу людей до інформації. А до того, як тут все крашнуло, мій перший зв'язок з Silicon Valley. Це була дуже цікавий для мене особисто проєкт, тому що, по-перше, мені дуже допоміг досвід роботи з сильними жіночими організаціями, міжнародними, які дуже організовані, які насправді дуже професійні. І я прийшла до українських бізнесменів. В більшості випадків інтернетом займалися люди, яким цікавий був інтернет, або вони в нього інвестували. Це технологія, ти її повинен знати. Це не вкрасти там фабрику, я не знаю, пошивище. Тобто, давай згадаємо кінець 90-х, початок нульовий. Це індустрія, в якій неможливо було щось вкрасти. Да? Це індустрія, в якій потрібні були люди, яких є знання. Тобто, що таке? Це її не можна купити компанію, Це яку переворот. ти повинен розуміти, звідки генеруються гроші. І це ще ми кажемо про Україну, в якій був обнал. Ми кажемо про Україну, в якій люди на ринках все ще повинні були податкову декларацію такої товщини, тому що вона була за радянською системою. І фактично для мене був це дуже цікавий після чисто жіночої правозахисної, я можу сказати, дуже виснажливої роботи, тому що коли я думаю, люди, які займалися саме правозахисною діяльністю, вони знають, це дуже виснажує тебе, коли ти постійно стикаєшся з чимось проблемами. І це було дуже надихаюче. Тут бізнес, і тут можливість змінити. І повертаючись до телекомунікаційного ринку, це було дуже цікаво, тому що я дуже вірила завжди в те, що Україна може. Це не Росія, хоча це сказав Кучма, який для нас тоді був ворог номер 1, який написав велику статтю, що інтернет – це зло. Була дуже відома стаття. І я знайшла себе в оточенні, будучи людиною, яку спонсорує американський уряд. І, знов-таки, це велика свобода. Коли ти можеш отримувати гроші від незалежного джерела і при цьому реалізовуватися професійно, і писати законодавство. Ми фактично підтримали створення нового законопроекту про телекомунікації в Україні, який дав поштовх тому ринку і тим цінам, які українці зараз використовують. І я хочу якраз зараз в цьому відео нагадати українцям, що саме тоді почалася велика різниця між Україною і Росією, тому що завдяки бізнес-організаціям, які не боялися нікого, вони не лякалися СБУ, яке хотіло повністю повторити ФСБ і встановити обладнання моніторингу, вони хотіли регулювати частоти, вони хотіли регулювати, яка інформація передається. Завдяки тому, що, в принципі, і з допомогою мого проєкту ми навчили бізнес-організації боротися за свої права і займатися лобістською діяльністю, законною лобістською. Я, коли кажу лобістська діяльність, я маю на увазі професійна діяльність, яка допомагає в розумінні законів, які приймаються, для того, щоб люди, які приходять в Верховну Раду, не працювали куклами, а розуміли, за що йде голосування. Зараз це набагато гірше. Мені тоді казалося, що це жах, а зараз я дивлюся, це набагато гірше. І тому я дуже рада, що я потрапила в оточення підприємців в ІТ, це які були молоде покоління, які не були травмовані Совком, жоден з них не був совковим керівником, жоден з них не був травмований оцим минулим, знаєш, яке можна було побачити в інших індустріях. І завдяки цьому, я думаю, що українці повинні також сказати їм дякую зараз, тому що ці люди, які забезпечили розвиток доступу до інтернету, не допустили СБУ контролювання, не допустили контролювання контенту, який СБУ дуже хотіла. Ми тут святкували 25 років законопроекту, тому що
На жаль, Офіс президента України зараз намагається повернути цей законопроект майже в тій же редакції, який був при Кучмі. Чому я тобі про це кажу? То я так і потрапила в бізнес-середовище, Мгм. де, в принципі, за американські гроші могла займатися досить активною діяльністю, саме пов'язаною з розвитком інтернету. І завдяки цьому, коли Ющенко виграв президентські вибори і був призначений прем'єр-міністр Єхануров, мене запросили бути неофіційним консультантом. Тобто, фактично, ми не були співробітниками Кабміну, але Мгм. нас і частину ще людей запросили допомагати, як тих, хто бачив, наприклад, з Олександром Данилюком, як тих, хто бачив майбутнє України іншим. Мгм. Риночним в Європейському Союзі. Наприклад, мій проєкт під час того, як ми працювали з IT-бізнесом, ми фінансували впорядження європейських директив в українське законодавство, ми почали першим їх перекладати. Мгм. Ну, хоча б перекладати, щоб взагалі для того, коли Україна сказала, ми приймемо європейське законодавство, ми зрозуміли, що жоден з чиновників на той момент не розумів, ну, вони просто не читали його. І ми просто проспонсорували переклад і тлумачення, пояснення, і привіз експертів, які пояснювали це законодавство. І ось на цьому всьому, що йшла по вулиці, споткнулася і зустріла Славу, який приїхав у відрядження з Каліфорнії, виглядав дивно, странно. Як типовий каліфорнійець, я зараз, Як типова мабуть, Слава. я зараз так вже виглядаю, в яких шортах, в бейсбольці, з рюкзачком. Повірте мені, в Києві нульових, епоха глямура, блиску і костюмів Армані – це був шок-контент. І він таки мене висидів 2 роки. Я з тих українок, яка не хотіла в Америку. У мене не було абсолютно романтичних уявлень про цю країну. Я Мгм. працювала з американськими організаціями, їздила сюди в відрядження. У мене було абсолютно чітке розуміння, що ну, я в Україні маю значення, я в Україні можу сказати, ось ці зміни в країні відбулися завдяки мені, а в цій країні я буду одна з 300 мільйонів. І це трішки був важкий вибір. Ми довго вирішували це питання, я навіть майже вмовила Славу переїхати в Україну. Але таке дуже раціональне мислення, що дитину краще нарощувати з точки зору екології і багатьох інших ризиків, які я мала на тоді, тобто краще поїхати до Каліфорнії. І переїзд був для мене емоційно важким. Я переїхала в країну вагітна, закінчуючи під час навчання на MBA, який вимагав для мене їздити в Європу для того, щоб закінчувати. І в мене фактично співпала депресія постпологова з депресією приїзду в нову країну. І ну, станом такого трішки нерозуміння. Тобі здається, що ти знаєш цю країну, але коли ти переїжджаєш, і мені здавалося, що знаю англійську, поки не пішла в Grocery Store, і не зрозуміла, що десь, ну, як мінімум 40% тексту, написаного на продуктах харчування, я не розумію. Тобто знання професійної англійської взагалі ніяк тебе не робить здатним підтримувати цей small talk, да, які Да, як американці, комунікувати. які в них Да, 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 відбуваються. да. Я і зараз інколи така, знаєш, ну, Бо трішечки. ми не думаємо цією мовою. Це, до речі, от перше, про що хочеться. От я, коли перед тим, як ми сюди переїжджали, ми дивилися мільйон відео, і всі казали про те, що вчіть англійську, вчіть англійську. Ти такий, боже, да я знаю англійську. І це от реально все одно хочеться всім казати. Навіть якщо ви думаєте, що ви знаєте англійську, цього буде недостатньо, коли ти сюди реально переїжджаєш, і ти такий, а що відбувається? Боже, я нічого не Ну, розумію. по-перше, абсолютно, коли ти вчиш англійську, ти вчиш з людьми з хорошою дикцією, без акцентів, специфіки регіонів, Так, і ти розумієш тембром, все, що тобі яким кажуть. і тобі здається, окей, файн, це те, що ти можеш зрозуміти. Мій чоловік абсолютно інтуїтивно, він після англійської школи в Україні теж приїхав сюди, і він розповідав мені, як він пітнів під час перших розмов. Я не пітніла, в мене був такий ступор інколи. Угу. Тому що цей ступор виникав з декількох речей. Перше, це привите, ну я надіюсь, що
покоління, яке приїжджає зараз, цього немає. А мого покоління було, що все повинно бути ідеальне. Оця Мені здається, ідеальна... це у всіх І залишилось. У це мене те саме такий було. bullshit. 100%, 100%. Вообще не це просто люди, котрі тут, вони багато хто, ми не можемо сказати native American, да, Мгм. але хто тут народився і виріс, вони не говорять ідеально. І it's okay. Ну, в них Просто треба. фонетика, будь-яка людина, не всі розмовляють на рівні політиків. Давай будемо відверті, да, після Трампа. Він розмовляє мовою 5-річної дитини. Да. Короткими реченнями, кусками фраз. І словосполучення. Це навіть не словосполучення, да? І багато людей бачать коннекшн з ним саме завдяки цій мові, хоча в мене кожен Тоже раз дуже. шок. І у мене був це перший такий даун внутрішній. Да. Коли я зрозуміла, що ти коли тут вагітна, а до тебе дуже часто, взагалі ми в Каліфорнії, де до тебе на вулиці можуть підскати, які гарні в тебе взуття, яка гарна там в тебе щось. Всі спитають, коли тобі народжувати, коли тобі обов'язково. хто хлопчик чи дівчинка, яка дитина. І мене настільки, по-перше, мене після Києва це дуже шокувало. Я не вміла, я дуже вдячна своєму чоловіку, він як бар'єр такий працював. І в якийсь момент я зрозуміла, в той момент, коли я захистила MBA свій в європейській школі, бізнес-школі, я пішла в ком'юніті коледж на англійську мову саме для того, щоб взагалі зрозуміти, де я знаходжуся, що зі мною відбувається, чому в мене настільки я, яка робила там доповіді, в Міжнародному валютному фонді робила researches і таке інше, я там презентації просто не можу на в якомусь побутовому рівні зсунути себе і почати якось реагувати на навколишнє середовище. І це був ступор номер 1. Я пішла в місцевий коледж, і для мене це було, по-перше, народ, дуже рекомендую каліфорнійські коледжі. Я теж Вони ходила такі... рік, це супер, вообще, це просто best time. На той момент, маючи 2 майстер-дегрі, я вам можу сказати, по-перше, це дуже гарні місця. Мені таке здається, що штат видає їм найкращий ландшафт, який... Це правда, це правда. І особливо в нас в долині, в мене двічі викладали професори з Берклі в ком'юніті коледжі, що теж було дуже цікавим досвідом, тому що вони переносили цей досвід викладання Берклі, і це за гроші ком'юніті коледжу. Да, тобто це не коштує якихось, це можуть бути Якщо ти безкоштовні. резидент, Це можуть бути або безкоштовні класи, або, от, наприклад, у мене перший клас був безкоштовний, потім я платила якихось $100 за півроку. Це не якісь шалені гроші, і кожен може собі це Це не просто дозволити. якісь шалені гроші, це для мене особисто був хороший досвід заспокоїтися, що я ставлю собі дуже високу планку, а там, де її взагалі можна не ставити. І найбільш показово в мене було там 2 історії. В класі з англійською мовою я познайомилася з китайською родиною, яка є власником магазину, я не пам'ятаю в якому місті, які прийшли вивчити англійську мову в коледж для того, щоб нарешті їх дитина йшла в кіндергарден, і вони сказали, що наша дитина нарешті йде в американську школу, нам таки треба почати розмовляти англійською мовою. І я довго не могла повірити, я насправді думала, що я не розумію його англійську, як людина. Я кажу, ти власник? Він каже, да, він мені дав адресу, я потім дивилася, це насправді магазин, він власник магазину, досить великого, якогось специфічного азіатського цієї їжі, grocery store. Я зрозуміла, що насправді тут можна так укуклитися, що ти можеш, в принципі, не знати мови. Да? Але так робити не треба. Так робити не треба, але я така, окей, це не наш шлях. І друга історія в мене була інша, це, як юрист в колишньому, я намагалася брати різні класи, один з них був з реал-естейту, для того, щоб взагалі зрозуміти, після України місцевий ринок нерухомості, він дивний. Повірте мені, коли я приїхала, все ще були ціни до мільйона, зараз вже ціни до 2 мільйонів, файн, да? А тоді були, і в мене був настільки шок, я якось по-іншому собі уявляла нерухомість за мільйон. І ще це все з паличок і віточок. Для того, щоб зрозуміти, що відбувається, як це працює, я пішла на курси реал-естейта і там зустріла похилу людину, йому було десь біля 80, який вирішив, що таки йому треба вивчити реал-естейт, хоча він сам інвестор.
І в нього було там, він нам перераховував, скільки в нього нерухомості і таке інше, але він сидів і коли ти сидиш в коледжі, ось тут в тебе були діти, яким по 18, а тут людина під 80, яка з тобою сидить і вчиться, і вивчає ці місцеві кодекси, коди, правила і таке інше. А ти розумієш, що неважно, якого ти віку, тому що, буду чесною, я туди прийшла, це мені було 34, мені вже здавалося, ну все, кар'єра. Я тут зараз. Ну все, кінець, все, що я могла досягти, я вже досягла. У мене був такий стан, що, що робити. Я дуже дякую своєму чоловіку, який спокійно ставився до всіх моїх ось цих пошуків себе. Він ніколи не втручався в процес, завжди казав: окей, хочеш спробувати, давай спробуємо. І насправді правда полягає в тому, що мені допомогла один з моїх знайомих, дуже відомий підприємець в Україні. Він мені сказав: слухай, мені треба американську компанію, зроби мені американську компанію. Я кажу: ну, я ж тут не юрист, я не маю права. Він каже: я знаю, ти справишся. Я думаю, окей, де наша не пропадала. Я зробила йому американську компанію, він каже: ну окей, ну мені ж треба якісь податки там здавати, мені треба щось зробити. Це був перший твій досвід, що ти перше тут почала якось себе реалізовувати? Дивись, це був такий момент, це момент. Він каже: знайди мені когось, але мені треба, щоб він розмовляв російською, тому що мені не треба, щоб вони писали ці американські, писали бухгалтери, щось, якусь фігню, я хочу розуміти, що відбувається. І я найняла одну людину, потім другу. На третій людині вони не підходили, я розуміла, що вона не підходять. Єдиний плюс був російська мова, все інше я розуміла, що вони не відповідають. Вони, може, були хорошими tax preparers для людей, але вони бралися з роботи, яку вони не розуміють. Це бізнес-податки. І він мені навіть потелефонував, сказав: слухай, каже, я не розумію, чому ти не можеш мені... І каже: якщо ти не можеш мені знайти нормальну людину, виріши це питання. І думаю, окей, якщо ти хочеш зробити щось добре, зроби це сама. І фактично це був такий переломний момент, коли я подумала: окей, я не готова... Я можу пояснити, як український адвокат юридично, і я підтвердила свою адвокатську ліцензію українську тут, я отримала від БАР дозвіл скласти іспит. Але, якщо чесно, я не знайшла собі тоді, на той момент, я не бачила, як я його складу. Страх перед мовою. Це одна з причин, з яких я пішла в коледж, і я дійшла, вибрала весь англійський, який тільки можна, тому що один з іспитів на американського адвоката – це есе. Це 3 есе, і його завалюють навіть американці. І я розуміла, я просто прочитала дуже багато. Це перше. По-друге, це дорогий екзамен. І я думала: окей, я зараз підзароблю, і потім на півроку піду і складу, буду півроку, от в мене дитина піде в школу, буду півроку займатися підготовкою на адвокатський іспит. І нарешті стану адвокатом в Америці. Насправді в Україні у мене теж була аудиторська ліцензія, я нею ніколи не користувалася, на неї склала, тому що дуже часто, коли ти займаєшся бізнес-діяльністю, мені це було необхідно для того, що я взагалі розуміла більш системно бізнес. А вже потім було прийнято рішення піти на MBA для того, щоб фіналізувати ці знання. І ось коли він мені сказав: знаєш, розберись, бо це виглядає все дуже непрофесійно. І якось він мені це строго так сказав, я від тебе очікував кращої роботи. І я думаю, окей, це мій напрямок. І фактично він став першим клієнтом, він прийшов, інший став другим клієнтом. Я насправді пішла в коледж, закінчила всі податкові класи. І ще раз, народ, не треба ходити на якісь дуже дорогі платні. Каліфорнія дає базову ліцензію з податків. Я в місцевій жіночій групі писала, що це такий шлях, де за дуже прискорено 6 місяців, а реально 8-9 ти можеш отримати фах
і продавати цей фах як мінімум півроку, маючи роботу гарантовано. Мгм. Тому що, як ти вже знаєш, да, податки тут дуже така Да. серйозна. Зараз податковий сезон. Ми знімаємося під час Тобто податкової. ти маєш на увазі, що людина йде в ком'юніті коледж, бере там класи, він там може прийти до Дивись, там є фрілансу. сертифіковані класи. От, да, і він їх набирає, після цього це Якщо як, ти типу, складаєш на A, ти автоматично отримуєш ліцензію каліфорнійську Tax Preparer. ну, Тобі класно. цього достатньо Мгм. для того, щоб надавати послуги Tax Preparer за гроші. Мгм. Тому що в Каліфорнії, якщо ти надаєш ці послуги за гроші, ти повинен бути сертифікований. Мгм. Більше того, цю сертифікацію визнає IRS. Мгм. Єдиний недолік, треба щороку складати іспити. Вони не важкі, за роки ти їх складаєш дуже швидко. Мгм. Вони корисні, тому що вони допомагають слідкувати за змінами в законодавстві. Але, в принципі, це така дуже базова сертифікація, якої мені особисто було достатньо для того, щоб я Мгм. зареєструвалася в РС, я отримала досвід подавати податкові АРС це податково. Хто не Податково, знає, що да. це як наша податкова. Да, Це називається. федеральна податкова. Податкова, Це да, в да. кожному штаті ще є своя податкова. Це так. федеральна Мгм. податкова. Тобто я пройшла верифікацію особистості, право на подавати від імені інших людей. Ну, тобто я пройшла всі Мгм. необхідні етапи. І фактично завдяки українським першим клієнтам я зробила перші кроки. І так це такий бізнес, де ти живеш не за рахунок реклами, а за рахунок рекомендацій. Так, 100%. Тут, якщо чесно, досить довго робила особисті податки. Це був самий важкий бізнес, хочу всім сказати, це дуже важкий бізнес. Не тому, що податки важкі, а тому, що ти спілкуєшся з людьми, які не завжди готові до результатів твоєї роботи. І це така сфера, до якої треба бути готовим. І це як лікарі, знаєш, тобто будь-які люди в професійні, те, що називають professional services. Угу. А коли ти спілкуєшся дуже багато з різними людьми, це тебе трішечки прибирає з тебе енергію. Але це був дуже важливий для мене досвід, який дав мені таку опору. Ну, як ти вже знаєш, на юриста я не склала, тому що коли ти починаєш свою справу, ти не можеш її зупинити. Да. Ти не можеш сказати собі стоп і не рухатися далі. Угу. Тобто з моменту заснування моя компанія, з моменту, коли я почала цим займатися, я зробила там перші серйозні гроші, на сьогодні компанія виросла в 5 разів. У мене є партнери, в мене є бухгалтери, але я все ж таки залишаюся на рівні малого бізнесу, це мій особистий вибір. Угу. Хоча стартапам дуже намагаюся допомогти вирости великі успішні компанії. Але Мгм. для себе я поки що не бачу цього. Я думаю, що це якийсь компенсаційний момент. І тут є декілька речей, які я хочу сказати. Перший клієнт – це найважкіші клієнти. Вони можуть бути хороші, вони можуть бути дуже токсичними. І вони можуть бути дуже травмуючими. Один з моїх перших клієнтів все ще мій клієнт. Він хороший? Ой, я думаю, що він буде для мене хороший, тому що коли він зі мною, от я зараз аналізую, коли він зі мною зустрівся, я була в такому якомусь напівдепресивному стані. У мене якраз було декілька токсичних клієнтів, і ти ж, коли в тебе токсичний клієнт, ти втрачаєш віру в себе як професіонала. 100%. Ну, це як токсичний роботодавець, да? Коли ти Так, втрачаєш. так, Це так. та ж Да, це ситуація. аб'юз. А тут ти залежиш від грошей, да? І коли я його зустріла, я так думаю, боже, я б, мабуть, себе б не найняла. А він так якось на мене подивився, сказав, ну, давайте працювати. Розгледів. Розглядів, да. Можливо, тому що це була особиста зустріч, і зараз дуже мало особистих зустрічей. Це, можливо, частина цієї проблеми, тому що тобі треба бути переконливою через екрани, а це дуже важко. Так. Так, я йому дуже вдячна, він дуже хороший, він дуже класний, я дуже вірю. Ми не виростили компанію такою великою, як хотіла, але я думаю, що в неї все ще є можливості. І до чого я кажу, що початок він не був, знаєш, дуже часто, коли там, особливо Інстаграм чи інші подібні, люди дуже шукають дуже bright positive story. Угу. Ні, ця історія не дуже. Бували дні, коли я сиділа і думала, боже, чим я займаюся? Інколи я подаю резюме і хочу якусь корпоративну роботу, чесно признаюся.
Я її перестаю хотіти після перших 2 співбесід. Такий холодний душик Да-да, сходила і але пішла в мене далі. бувають такі стани, тому я хочу сказати, що цей шлях він не ізі. Це не, знаєш, закінчив майстер-клас чи закінчив коледж і все, життя налагодилося, ти став на ноги. Але якщо ти чітко віриш в те, що ти робиш, і я дуже дякую, Аня, привіт. Я тебе спеціально. Я дуже дякую, що мене оточують. Чому сказала Аня привіт? Це моя колежанка, яка в житті мені ніколи не бачила. Ми підтримуємо одна одну 4 роки професійно. Уявляєш? Ми можемо знайти друзів навіть Да. не ходячи один до одного до Мгм. кави. І до чого кажу, що тут дуже важливо формувати балансуюче оточення колег, колежанок, Мгм. людей такої ж поглядів, як ти сама. Мгм. І інколи, коли в тебе дуже даун, а в українців нам дуже важко, особливо зараз, не бути в дауні, давай будемо чесними. Да. А все ж таки протягувати один одному руку і казати, окей, завтра буде кращий день. Ми в Мгм. Каліфорнії, у нас все-таки сонце, воно буде завтра буде точно сонячний день. Так. І повертаючись до вибору бізнесу, чесно тобі можу сказати, це не легка історія, але це вибір для людей такої ментальності, як я, які б, наприклад, я б не могла зараз піти і працювати паралігалом. Мгм. Це був такий момент, який для себе визначила. Я пішла на класи паралігалів в коледж, і я зрозуміла, що це для мене не просто степ-бек, а це якийсь, я навіть в університеті була іншого рівня. Мгм. І я дуже вдячна, що в мене була підтримка від чоловіка. Я зразу можу сказати, що я тут знайома з дівчиною, якою ми поговорили і зрозуміли, що так як в неї немає такої підтримки, їй все ж таки прийдеться зробити цей крок. Мгм. У мене все ж таки була підтримка чоловіка. У мене була інша ситуація, і коли ми кажемо про будь-яку історію, треба враховувати, хто тебе підтримує, да? Хто тобі дасть цю руку, хто тобі, чи можеш ти собі дозволити Ну, і чи можеш ти фінансово пошукати собі, себе, да, пошукати дозволити, себе, да, як я ситуації походити різні. по коледжу, і Мгм. пошукати Мгм. і фотографа, це цей весь набір можливостей. І в мене така можливість була, і я чесно тобі можу сказати, я пішла на клас паралігалів. Я подивилася, хто там ті паралігали. Потім я пішла на якусь співбесіду в юридичну фірму, зрозуміла, що це секретарська робота. І я зрозуміла, що я не готова. Я не буду секретаркою. Я не секретарка. Є люди, які вміють цю роботу. Я бачила, там були декілька жінок, вони просто фантастичні були в цьому. Мгм. А для мене це просто самонасилля. І саме тоді я сказала, окей, робимо паузу, це не наш шлях, і шукаємо інший шлях. Тобто змінюватися і шукати. І, знаєш, я своїх стартаперів завжди кажу, в нас не вийшло так, але все, що ми можемо зробити, усвідомити і сказати, окей, так не пішло, міняємо рух. І я намагаюся також і для своїх виборів. Це не пішло, файн. Значить, не пішло, не вийшло. Значить, треба осмислити цей досвід, взяти його, покласти, не так, щоб важко, а так, щоб Да. корисну частину, і рухатися в іншому напрямку. Тобто правильно я розумію, що ти спочатку, перший твій крок був, ти пішла в коледж, щоб зрозуміти взагалі трошечки Це був мову, такий пошук себе. да, пошук себе і трошки зрозуміти мову на нижчих рівнях, скажімо так. Не Не на так. нижчих, так, щоб спілкуватися просто з людьми, а не Давай так, чисто офіційну мову. це був необхідний для мене психологічний крок, який дав мені розуміння, що ці всі стереотипи про Про вимову, мову, про правильність. Да. Мені це в коледжі викладачка сказала заспокойтеся. Да, тобто це дійсно правда. Ми всі тут приїжджаємо, і у нас завжди дуже така висока планка до самих себе, але насправді тут люди сильно розслабленіші і сильно спокійніше до цього Абсолютно. ставляться. Тобто ти пішла в коледж, щоб можна було подивитися, які в тебе шляхи є, в чому ти можеш себе спробувати. Паралельно до тебе приходить твій український друг і просить допомогти йому з бізнесом. Ти зрозуміла, що люди зовні не можуть задовольнити результат, котрий він очікує, ти берешся і робиш це самостійно, отримавши ліцензію в коледжі на людину, котра може робити такси, Мгм. податки.
Паралельно з цим ти починаєш розвивати далі свою компанію, чи як Ну, це в тебе дивись, відбувалося? компанію, і якраз коли до мене приходять дівчата, кажуть, мені вже реєструвати компанію чи ні. Я компанію зареєструвала, коли досягла певного обігу, який я вважала доцільним, що можна вже робити Як корпорацію. tax advisor? Ну, дивись, в мене ж MBA, я все ж таки менеджер, я все ж Мгм. таки розумію, я вирішувала, що мені краще мати бренд чи мати корпорацію. Крім того, цей бізнес досить важкий, він досить ризиковий, тому що на тебе можуть подати в суд, на тебе можуть Бізнес, які ну, податків? То, що податки, ми трошки не консультування, розкрили податки, це. Ага. консультування. Тобто, чим зараз займається моя компанія? Те, що в Америці зараз це дуже ліричний відступ. Десь років 15 назад вперше почула, сказала, ми ж в Silicon Valley, давай не Мгм, забувати. І мгм. мені сказали перші мої ці стартапери, а бухгалтерів скоро не буде, буде все робити AI. бігдата. Тоді ще Big AI data. тоді Ага. ще був не AI. Тоді була бігдата. Я сказала, окей, бухгалтерів не буде. І насправді я не бухгалтер. І думаю, окей, ну, якщо нам не треба буде наймати 20 там людей, а хоча б 5, це насправді буде. Я знаю, що людям потрібна робота, але з точки зору управління проєктом, то простіше управляти 5, а не 20, 100%. розумієш? Так. Якщо ми можемо за рахунок софтвеєру, програмного забезпечення вирішити помилки, які роблять люди, it's fine. А потім, коли вже от я серйозно почала займатися, мені сказали, а давайте ми знайдемо апочку, софтвер, який буде нам все робити, містично якось так буде робити, а це не буде людина. І я вам можу сказати, що на сьогоднішній момент немає апочки, магія не працює, магії Ну, немає. типу, є TurboTax, але він ніколи Дивись, тобі не замінить. TurboTax Якщо в тебе аналізує те, що ти йому сказала. Да, да, Як ти йому сказала, він да, так і проаналізував. нема того, хто за тебе всі ці На нюанси, це все професійному зробить. бізнес-рівні я, ну, скажімо так, я бачила дуже хороші продукти, які замінюють фінансовий відділ, певну частину фінансового відділу, але ліцензія, річна ліцензія на цей продукт коштує якраз як вартість аутсорс фінансового відділу. Не американського, да, а як аутсорс фінансового відділу. Мгм. Порівняння з американським, там економія десь в 3 рази. Але якщо ми можемо аутсорс, да, то економії немає. Да. Тобто цей софтвер, він все ще дорогий, він для маленького бізнесу недоступний і таке інше. І відповідно моя компанія це те, що зараз дуже розповсюджено в стартап-русі, це fractional C-levels, тому що багато компаній не можуть собі дозволити наймати менеджерів професійних певного рівня, в них немає грошей на це. Вони не Мгм. можуть прийти і сказати, я даю тобі твою competitive wages, да, і Мгм. працюй на мене 100%. І shared economy. І фактично мене як CFO між собою ділять декілька компаній. В мене, відповідно, є своя тім, своя група, або люди, яких найняли цих людей, які підпадають під моє підпорядкування. Тобто це називається fractional CFO. Тобто вони купують fraction of my time. Ти як колишній HR повинна зрозуміти. Тобто це не full-time employer, Так. а я фактично продала понеділок Мгм. одній компанії, середи іншій компанії, там кожен другу п'ятницю третій компанії. Ну і фактично я продаю себе такими частинами. Мені дуже сподобався цей підхід, і для моєї ментальності це набагато цікавіше було саме. Це важко. Знов таки, Мгм. це важко. Так, ти маєш поглибитись в процеси кожної. І І переключатися. переключатися, тримати це все в голові, да, це дуже важко. Але для мене, для моєї ментальності це дуже цікаво, тому що це постійний драйв. На жаль, деякі з них не виживають, з'являються нові. Це якийсь процес, і це завжди весело. Це не у всякому випадку це не сумно. І це можливість також доторкнутися до цієї енергії компаній, які вірять, що вони змінять світ. Інколи ти розумієш, що ці точно світ не змінять. Ти їм про це кажеш? У мене така робота. Угу. В Ну, мене- тобто в мене, ти як та кажуть- людина, котра приносить погані новини. Чому якраз Fractional CFO одні з найпопулярніших людей, тому що тебе ж трішечки ненавидять. Да? От в тебе збираються всі ці фаундери, вони мріють про
як вони виростять юнікорн. Да-да-да, всі знають А ти єдинорожками. приходиш Мгм. і ти така починаєш там з якимись табличками. Він каже, не розумію. У мене була така ситуація, каже, я не розумію, що ти мені показуєш. Я вмію вже викладати одну і ту ж інформацію, ну навіть не на рівні міміки, щоб спробувати донести. Мгм. Я також навчилася повідомити і дати людям. Раніше мені казалося, що я повинна переконати. Зараз я зрозуміла, що ні. Якщо людина не хоче почути, вона не почує. Але це така специфічна робота, яка дозволяє мені. У мене більше робочий день, ніж мого чоловіка на корпоративній роботі, це правда. Але вона дозволяє мені все ж таки отримати оцей енергетику чогось, що росте, Мгм. у чого є можливості. Це дуже дає класний порив. І я можу сказати, що найбільший професійний челендж для мене особисто, для моєї команди, це ми допомогли Новій Україн в момент, коли це український фонд, Да, каліфорнійський, да, да. один з двох найбільших американських українських фондів. Коли ми почали з ними працювати, вони було багато юридичних, бухгалтерських і такі інших челенджів, і ми фактично допомогли їм впорядкувати, систематизувати. І одна з моїх робот, наприклад, допомогти компанії все довести до ладу і віддати якійсь людині, яка готова бути з цією компанією постійно. В той час, Мгм. коли я не Менеджити готова. вже потім ці Ну, всі грубо процеси. кажучи, Мгм. отак зробити, налагодити процес, віддати комусь, хто буде вже далі керувати і рухати його далі. Тому що я, наприклад, не готова Мгм. перейти і в 100% свого часу займатися цією діяльністю. І це така специфіка бізнесу, тобто це не бухгалтерія, як більше собі уявляють, а це все ж таки більше. Я можу сказати, що 60% це управлінська діяльність з аналізу процесів, розуміння, як це відбувається. Я повинна, незважаючи на те, в мене, між іншим, для українок і українців, які шукають себе саме в акаунтинг, така дуже неприємна новина, досить важко вийти на цей ринок. Як і юристи, CPA дуже заліцензовані, і фактично CBA чуть ли не прямою мовою сказав, що їм начхати на мій український диплом. І взагалі, так як я закінчила університет минулого століття, то вони вимагали відправки мого диплома напряму їм для евалюації. Тобто ти не просто через агенцію це робиш, Да. а ти повинен надати не просто оригінал, а твій університет повинен відправити. Тобто такі вимоги є тільки у лікарів. І якось я залупилася з цим, і вони фактично для мене було остаточним те, що знов-таки це мінімум півроку підготовки до іспитів. Тобто фактично всі ці професії вони мають дуже високий поріг, тому щоб регулювати кількість людей, які входять на цей ринок. Але зараз ми вирішимо це питання, якщо компанії потрібні CPA, ми просто їх наймаємо. Хто такі CPA? Certified Public Accountant – це людина, яка має ліцензію, аналог аудиторської ліцензії в Україні. Ага, зрозуміло. Тобто, звичайно, бухгалтерію – це буккіпінг, тобто це люди, Мгм. які ведуть бухгалтерські записи, Мгм. але вони ведуть відповідно до правил, які повинні встановлювати фахівці. І ознакою такої фаховості є CPA. В Каліфорнії, наприклад, ти не маєш права давати рекламу, що ти займаєшся аккаунтинг-сервісами, якщо ти Мгм. не CPA. Мгм. Тобто правильно я розумію, що люди, котрі там працюють, наприклад, в Україні в Big Four, вони приїжджають сюди і Ніхто. вони мають заново пройти цей Абсолютно. шлях, здати всю Більше цю того, вони сертифікацію. приїжджають в Каліфорнію, вони повинні скласти каліфорнійський екзамен. Вони захочуть приїхати в Техас, вони повинні скласти техаський іспит. Це ж саме для Мгм. юристів, Мгм. лікарів Так. і бухгалтерів. Мгм. Для архітекторів. Це все, що називається professional services. На Да. жаль, ми в федеральній країні. Мгм. Ти переїжджаєш в інший штат, ти повинна отримати Наново це ліцензію там. Тобто твоя ліцензія, психологи, між іншим, там я бачу постійно рекламу психологині в українській групі. Я просто думаю, ну, якщо чесно, це неправильно. Да, Людина тому що вони не займається мають неліцензованою ліцензію. і Да.
це і група ходить по такому І кризі, це небезпечно. Ну, от, типу, це теж треба знати, що, дівчата, якщо ви рекламуєте свої послуги і не І ви в маєте і Америці, ви в то це Америці, і ви не це маєте ліцензії, це просто ред флаг, і краще цього не робити. А це підстава для розслідування. Більше того, дивись, в мене завдяки каліфорнійській сертифікації професійній я маю професійне страхування. Тобто в мене є обов'язкове страхування і страхування, яке я купую сама. І це теж відрізняє від України, тому що в Україні тебе ніхто не вимагає. А тут і юристи, і люди, які займаються такими видами діяльності, вони всі мають досить дорогу професійну страховку, і ти повинен заробляти хоча б на неї. Так. І тому що ми живемо в країні, де на тебе знов таки можеш подати в суд. Завдяки своїм стартапам я бачила такі позови. Ну, це окрема історія. Ну, І тут треба, вибач, я тебе переб'ю, але треба розуміти, страхування це не страхування життя, це страхування професійної твоїх відповідальності. відповідальності. Да, що якщо ти зробив якусь помилку або щось пішло не так, то щоб була можливість це все Ризик потім покривається ризики. покривається. Ризики, і в Мгм. тому числі юристів, які повинні тебе захищати. Так. Тому що коли ти робиш помилку, насправді, то ти ж не сам захищаєш свою помилку, ти наймаєш іншого професіонала, який тебе захищає і пояснює, чому, або чому ти, чи був в тебе умисел зробити помилку. Так. Там дуже багато Так, так, нюансів. так. І ця професійна діяльність, вона вимагає розуміння всіх цих процесів, але все ж таки є буккіпери. Буккіпери – це люди, яким не обов'язково мати сертифікацію, їм достатньо треба мати знання. Оці люди, яких все ніяк не може замінити софтвер. Вони все ще потрібні, тому що масі своє софтвер потрібна людина, яка керує, яка розуміє, що вона робить, і виправляє помилки, або робить помилки, то така річ. Це теж досить непогана професія тут, яка все ще має попит. І ті, хто швидко вчаться, ті, хто не зупиняється над усім, вони можуть досягти достатнього рівня доходів, навряд чи купити будинок, але мати можливість платити за дуже середній рівень життя, цього буде достатньо. Знов таки коледжа, отак. Хочеш CPA, треба все ж таки закінчити 2 роки в університеті, або спробувати захистити свою українську освіту. Я знаю людей, які захистили свою українську освіту, на відміну від мене, яка вирішила, що я не буду за це боротися. І знов-таки 1,5 року на підготовку до іспиту. І займатися цим серйозно дуже. Чи є страшним юридичний іспит на сьогодні, я можу сказати, все ж таки мені не вистачало наполегливості. І свій власний бізнес забрав набагато більше енергії. Тобто я зараз не бачу необхідності мати цю ліцензію. Але якби для тих, хто хоче, наприклад, продовжити юридичну діяльність, і це просто треба взяти, зцепити зуби, викласти ці гроші, заплатити за курси з підготовки. Якщо в них була в Україні адвокатське свідоцтво, каліфорнійська система, вона така, це найважчий іспит в Америці, але найпростіше отримати доступ до нього. Тобто вони така система, якщо ти здаш, то ти здаш. А якщо не здаш, то це твої проблеми. Потім ще раз даш. Це, знаєш, це Багато, дороге задоволення. Це зрозуміло, да. Але якщо це твоє натхнення, тобі подобається це робити, то це не значить, що ти переїхав сюди і все, став Давай я мохресницем. дам іншу мотивацію. Ми, пам'ятаєш, сказала, я думала, мені 3-4 роки, і в мене немає часу. Це все фігня. Давайте пам'ятати про те, що тут пенсійний вік – це 65 років. Тобто, м'яко кажучи, нормальна адвокатська кар'єра – це 15 років. 65 мінус 15 – в 50 ви можете почати. Все. Тобто, абсолютно спокійно ви можете в 50. У мене зараз є подруга, якій біля 50, вона навчається на медсестру. Вона вважає, що це нарешті вона знайшла, міняючи багато себе в цій країні. І я бачу ентузіазм, яким вона це робить. І тому, ще раз, вік не повинен взагалі в Америці, вік – це не питання. Це те, що треба свідчити в нас в головах, те, що реально, коли ти в Україні, то спочатку тебе не беруть, бо ти будеш народжувати дітей,
а потім тебе не беруть, бо в тебе є дитина, а потім Взагалі ти жінка, і тебе ти не будуть жінка, а потім слухати. тобі 40, ти вже стара. Да, От, ти така і... маленька, ну, Боже, що я тільки не Мгм. чула. І так, як я важила в 2 рази менше, ніж зараз, що ви така маленька, як вас будуть слухати. А в мене були ситуації, коли я приходила з чоловіками підлеглими, вони зверталися до чоловіків, які були моїми підлеглими. Мені інколи приходилося так казати. Тут бос я. Контакт. Ну да, треба розуміти, що в Америці все ж таки тут дуже, я не знаю, Ні, як у всіх. тут є Тут, менсплейнінг, давай да, поговоримо. Тут є менсплейнінг. Я мала особистий досвід навіть протягом останніх 12 місяців з менсплейнінгом. Ну, це трішки, я була не готова, чесно. Тобі можу сказати, коли ти про це читаєш, або коли ти маєш це досвід, так. але це не настільки вульгарно і Угу. побутово, як в Україні все було. Це правда. Ну і питання ще в тому, що ти дійсно тут можеш змінити професію і в 30, і в 40, і в 50, і це буде окей, якщо ти, ну, типу, класний професіонал, тому що, по-перше, ти в резюме ніколи не вказуєш Вік. вік. Ну, сайт, окей, по імені може бути зрозуміло. Ти не вказуєш вік, ти не вказуєш свій сімейний стан, ти не додаєш свою фотографію, тому що, ну, це Слухай, це між взагалі... іншим народ, українці, я вас дуже прошу, перестайте додавати свої Да, ну, це, типу, так тут не роблять, цього робити не треба. І основний меседж до того, що ви можете змінюватися в будь-якому віці. Якщо ви в 40 зрозуміли, що мені моя робота отут, і я хочу спробувати щось нове, будь ласка, міняйтесь. Ідеш в буткамп, Да, ідеш да, перенавчаєшся і і йдеш, робиш те, що тобі подобається. Давай повернемося до твоєї історії. Тобто в 2006-му ти приїхала переїхала, з вагітна, 2 котами. вийшла заміж. В тебе насправді, коли жінка переїжджає, народжується дитина, це супер важко, тому що в тебе і повністю все в житті міняється. І плюс я по собі знаю, коли ти в Україні щось значив і переїжджаєш потім сюди, ти такий думаєш, я просто нулик, і все дуже важко. Ти знайшла в собі сили, ти йдеш в коледж, знаходиш себе, отримуєш перших клієнтів, починаєш вибудовувати свій бізнес. А якщо я правильно зрозуміла, то цей весь час в тебе є своя компанія, і ти працюєш вже сама на себе, в тебе є... У мене вже є партнери, в мене є підлеглі, у мене є команди, якими я керую, куди мене немає. Тобто це люди, яких немає не я. Тобто це одна з форм мого бізнесу. Компанія наймає своїх людей, вона запрошує мене або ну, на короткий період навчити їх поставити, організувати, і вони живуть далі самі. Або я періодично приходжу, наглядаю, або системно за ними наглядаю, вони там існують в певному режимі, але моя робота буде переконуватися, що вони роблять це правильно, чітко, так, як треба. І є також моя команда, яка працює на деяких клієнтів, яку я дуже-дуже довго не ростила, якщо чесно, просто мені дуже не хотілося. Я чесно тобі признаюся, колись мій знайомий сказав, він каже, я не питаю своїх підлеглих, як в них справи, тому що якщо почую, що це погано, треба ж вирішувати ці проблеми. А в мене і так проблем насправді. І от я з тих людей, які будуть вирішувати і ці проблеми, і якось це така форма самозахисту, тому компанія не росте так, як вона б могла рости. Але, тим не менш, можна 100% сказати, що ти себе сформувала тут, ти знайшла своє місце, в тебе є робота, котра тобі подобається, а в тебе є команда, котра, якщо бізнес не розвалився, працює і вже не перший рік, то все ти робиш правильно. Скажи, будь ласка, що б ти сказала собі, от той дівчинці, котра приїхала в 2006-му, якщо б ти могла щось виправити, що б ти виправила? Ти знаєш, Чи я не не виправляла мислю в би такій нічого? формі. Я з тих людей, які просто зробили висновок і пішли вперед. Я досить рідко повертаюсь назад. Якщо я повертаюсь назад, то тільки для того, щоб, наприклад, розповісти про цей досвід якійсь іншій людині, сказати, я теж тут була, але, на жаль, це не завжди працює. Мені здається, що інколи людям треба власний досвід. Набити ці шишки. Все, що можу сказати, що рухатися вперед. І інколи робити паузи. От є такий момент, я дуже вдячна, що завдяки чоловіку я мала оцю можливість паузи. Окей, я не буду юристом.
Я буду фотографом. Ні, я не буду фотографом. Тобто, дивись, я дуже рано почала свою кар'єру, поступила в університет в 16, а в 21 з чимось в мене вже була адвокатська ліцензія. Я дуже досить рано почала. Моє життя почалося дуже рано. І в професійно в тому числі. Тому, наприклад, для себе я особисто цей період використала на те, що інколи люди мають в 20 років, коли вони Мгм. себе шукають. А в мене не було. Так. Я точно знала. Я з 14 років знала, що хочу бути адвокатом. Ну, от я Мгм. знала це. Мгм. І це був якийсь такий момент, чи я насправді хоч хочу бути адвокатом. Тому, в принципі, порада, яку я можу не буду давати собі, тому що я вважаю, що я прожила цей період так, як я його прожила. Але людям, які вагаються, сумніваються, інколи, враховуючи всі новини про війну, не мають в собі сил, брати себе як Мюнхгаузен, отак от за шкірочку, і казати: окей, я в цьому новому середовищі. Може, не все так, як я хочу. Може, не все так, як я можу. І я взагалі розумніша, як мене оцінюють. Ну, я ж розумніша. Я зможу. І це найбільша мотивація, яку ти можеш собі дати. Що ти можеш. І знаходити людей, які тобі будуть нагадувати, що ти можеш. Це дуже важливо. Не можна бути однією. Один в полі не воїн. Так. Знаходити тих, хто тебе підтримує, не мати справу з тими, хто тебе отруює. Мгм. І, в принципі, цього достатньо в тому, щоб, знаєш, я тобі можу сказати інше. Більшість, я так як більшість з українками спілкуюся, які приїхали, от якраз у українки вони трішки себе недооцінюють. В чоловіків такої проблеми немає. А дівчата, вони себе недооцінюють. Вони кажуть, я готова піти і працювати, навіть там робити в мавпічу роботу. Я кажу, стоп. Вона так і написала, там, наприклад, в резюме так і написала. Я готова до вас піти і навіть робити як отак. Оце, кажу, викреслюємо, тому що ти фахівець, ти поважаєш себе. Це дуже важливий момент. А хороше те, що якраз в українських чоловіків цієї проблеми немає. Вони чітко знають, що вони професіонали Мгм. всі. І тому саме дівчатам я хочу сказати, краще себе трішки переоцінити, чим недооцінити. Ми в Америці. Перше слово, яке вчаться діти в школі тут, це власне ім'я. Це не мама, не папа, тато або хто. Це власне ім'я, це я. Перше, що вони тут роблять в школі, це розповідають про себе. В Америці бути сором'язливою, скромною, не вміти розповідати, яка я класна, це значить не розповідати про себе. Мгм. Це правда. І тут в мене була тут якраз кейс, і допомагала дівчина суперпрофесійна. Вона юристка, вона приїхала, вона біжала від війни, вона з дитиною. І я бачила цей момент, коли вона почала втрачати віру в собі. І я вважаю, що частину, крім того, що допомагає трішки з роботою, був момент, для мене було важливо, щоб вона знов-таки повірила, що вона професіонал, вона може. Навіть якщо і зараз там не платять те, що вона могла б, якби вона була американкою, Мгм. це зараз. Так, це треба час теж. Це можна зробити цей крок назад, але знову таки не в масажистку. Крок назад Абсолютно. по зарплаті, або, можливо, ваша позиція буде там не сіньор, а там Middle level, який middle, да. Але ви це зробите, і якщо ви дійсно класний професіонал, і ви дойдете дуже швидко до того рівня, крім котрий того, їм потрібен. знов таки, я приклад того, що можна не шукати корпоративну роботу, можна заробляти на дуже великій корпоративній роботі. Так. І це приклад того, я ж якраз, це була одна з моїх розмов, я сама для себе робила аналіз. От якби я умовно 10 років тому пішла на корпоративну роботу, чи була б моя кар'єра з точки зору росту, доходів і там, якогось фідбеку особистого, Мгм. який я для себе маю, такою ж, як я, коли я вирішила не йти на корпоративну роботу, не їздити в офіс, не бути частиною системи, а зробити свою систему, не факт, що я б стільки б заробляла, як я заробляю зараз. І це показник. Хоча я на стартовому етапі, м'яко кажучи, була, я це називала на заколки. На заколки, я можу собі заробити на заколку. Тому, в принципі, тут такий є момент, що кожен вибудовує свою систему, але знов-таки багато
моїй сім'ї чоловік має корпоративну роботу, ми маємо медичне страхування. Ми в Америці. Медичне страхування Да, без грає. нього ніяк. Це великий бюджет. Так, дуже. Давайте будемо чесно. Да. Це може бути $30 000 на рік на сім'ю з 3 людей, таке Так. інше. Тому в нас є правило в сім'ї, я шуткую, кажу, в стартапах може працювати хтось одна. От, і він такий, окей. Він коли шукав роботу, він каже, тут є пропозиція. Я кажу, ні. Тому дивись, це знов-таки дуже custom solution. Мгм. І коли ми його шукаємо, людина в першу чергу повинна визначитися, що він чи вона хоче в результаті. І от тут у мене до тебе питання. Ти кажеш про те, що ти допомагаєш жінкам знайти себе. Наскільки я розумію, в тебе є ще діяльність як коуча. Якщо це не так, Я поправ не мене. називаю себе коучем, це Мгм. називається менторшип. Так. Насправді це не пов'язано з психологічною діяльністю, це пов'язано з професійною діяльністю. З великого рахунку я допомагаю українським бухгалтерам ставатися головними бухгалтерами в американських компаніях, тобто Мгм. в стартапах. Да? Мгм. Тобто до мене приходять українські бухгалтери, і ми фактично проходимо дуже швидко, як я кажу, швидко, дорого і швидко проходимо шлях до розуміння, як організувати фінансовий і бухгалтерський відділ в американському стартапі Мгм. за якихось умов, які перед нами ставить власник. Мгм. І частиною є це сайт-ефект такий. Інколи власники, які особливо ті, хто хочуть переїхати в Америку, або ті, хто шукають фінансування в Америці, вони консультуються зі мною на момент взагалі, як правильно комунікувати, як правильно представляти. Давай по-іншому. Багато стартаперів зараз кажуть, ми вміємо робити пічі. It's not about pitches. Мгм. А це про те, як правильно будувати комунікацію з американцями так, щоб ти виглядав зрозумілим для них. Мгм. Тому що є певний ментальний розрив. Так. Наприклад, ми для американців не емоційні, американці більш емоційні в розмові. А у американців є певні очікування, як подається інформація, як формується логіка і таке інше. І, в принципі, ми працюємо над цим. Ну і ще один сайт-ефект з тих, хто приїжджає в Америку, вони до мене звертаються, це називається «А розкажи мені, як жити в Америці». А чому це платно? Це я не даю безплатних консультацій, це певний момент професійної поваги в першу чергу до самої себе, тому що це професія. Так, це кожен час І як я тобі вже сказала, у мене буде ціле покоління людей, які кажуть, ти ж мені казала, а я не послухав. Яким я намагаюся дати дуже таке інтенсивне розуміння, те, що ти робиш на своєму каналі, але це загальне. А я їм даю кастомізовано для цієї конкретної людини. Так. Що він або вона може очікувати в цій країні в тих умовах, в яких вони планують бути. На що їм треба знати і таке інше. Тобто це людина може бути не тільки з акаунтингу, це людина може бути Це власники бізнесів, чи, наприклад, дивись, з чого це почалося? Дуже часто це почалося з хвилі людей, які приїжджали по H1B. Да, H1B, дякую. Мгм. Або U1, Да. це мої стартапери, Да, які сюди візиталанців. приїжджають, Мгм. і вони досить швидко, ті, які розуміють, що вони дуже сильно змінюють середовище, Так. вони намагаються... Дивись, це допомагає тобі прискорити адаптацію. Так. Ти можеш адаптуватися сама, як я, власне, я тобі можу сказати, мене це зайняло 2 роки. Да? Мгм. А якщо ти стартапер, і ти будуєш стартап, в тебе немає 2 років на адаптацію. вже То ж, в тебе в місяці, це все повинно бути Так. в місяцях. Це перше. І, наприклад, в мене була консультація для декількох людей, які отримали дуже хорошу job-offer в Америці. І вони сказали, я от відчуваю, що мені треба щось про Америку знати. І це моя дуже така весела, з одного боку, і з іншого мрачна історія. І я коли розповіла цій людині, що дивись, тебе можуть звільнити в один день, навіть в Каліфорнії, it's okay, employment at will, розповіла концепцію employment at will. І коли це з ним відбулося, через 3 місяці. Після того, як він отримав. Зато всі фарби. І він мені так сказав, це була перша людина, яка сказала, ти мені це все розповіла, але я тоді не повірю. Тому дивись,
Я думаю, що зараз на Ютубі досить багато, і взагалі типу, ми не повинні порівнювати з тим, коли я переїжджала майже 20 років тому і Так. зараз кількість інформації, досвідів. Інколи мені не подобається відео на Ютубі, тому що це досвід людей, перший досвід. Дивись, є досвід першого рівня, Да, а є досвід, коли він в тебе через 10 років, після того, 100%. як ти його вже пройшов. Так. Тому інколи я бачу на Ютубі з більшим ентузіазмом пишуть люди відео, які перші роки тут, бо в них є це свіжість Ну, прийняття. це ще Да, натхнення, це рожеві окуляри. я якраз належу до тих людей, які вже, і я зразу попереджаю, наприклад, коли мене питають про школу, я кажу, я упереджена. У мене є упереджене ставлення, і воно, можливо, невірне. Мгм. Але воно підходить мені. І це чудово про Америку, тому що ти можеш вибрати свій шлях. Так. Тобі не подобається школа, яку державна, ти можеш вибрати ту приватну школу, яку. От в цій країні, в принципі, за твої гроші ти можеш зробити все. І це такий момент, який більшість людей не усвідомлює, але воно так і працює. Мгм. За твої гроші ти можеш отримати все. От це якраз країна про це. Добре, повернуся трошечки до It's твоїх fine. консультативних послуг. Тобто, правильно я розумію, що якщо я власниця бізнесу, там стартап або великий бізнес, або я в акаунті щось цьому, я приходжу до тебе за консультацію, за гроші, Ти я можеш можу її звернутися до отримати. мене, ти можеш задати мені запитання. Якщо в мене вже є якісь готові відповіді, дивись, я не заробляю на цьому. Це Ні, не, я розумію, і це не є частиною бізнесу як бізнесу. Це скоріше сайт, хазл такий. Да, я розумію, але все одно люди часто в цьому потребують. Але якщо я, наприклад, от мій кейс, я там була в Україні HR, Head of Customer Service, і зараз я себе тут шукаю. Я себе об'єктивно втратила, тому що я вирішила, що я нічого не вартую на цьому ринку. Я з таким бекграундом до тебе можу приходити, Ти люди можеш чи прийти до ні? мене, але для мене дуже важливо, коли люди приходять і вони мені ж таки платять гроші. Для Так, мене так, відчуття, щоб в них було відчуття, що вони заплатили ці гроші не зря. так, так. І я не дуже люблю ці консультації. Чому? Тому що знаєш, в мене перший крок, я питаю, пришліть мені перелік своїх питань. І якщо люди кажуть, мені треба з кимось поговорити, мені все ж таки хочеться, щоб люди приходили після певного дослідження власного. Так. Тому що інколи мені здається, що люди шукають підтвердження власної безпорадності. А я не Мгм. хочу брати в цьому участь. Да, розумію. Розумію. І це дуже важливий момент. А коли до мене приходять і зразу присилають 20 питань, я думаю, окей, тут Це є те, що мені потрібно. тут нам є ще, по-перше, людина зрозуміє, за що вона заплатить гроші Да. за консультацію, а я зрозумію, що я витрачаю свою час, і знову ж таки, не скільки заради грошей, скільки я побачу, що це дасть товчок, Мгм. або якийсь такий напрямок, який це дозволить цій людині зробити вибір, який підходить їй. Мгм. Власне, тільки їй. Тому Мгм. що, ще раз, ми можемо, немає кейс-стадій, які ми можемо до шаблону, які ми застосували для всіх, Так, а і вже всі ж. виграли, Мгм. Мгм. виграли це все. А у мене ще є таке до тебе питання, оскільки в тебе вже є певний досвід, і для мене ти виглядаєш такою успішною жінкою, яка розуміє, що вона робить, Та і що ладно, в мене може. бувають, знаєш, такі дні, як я сиджу, і думаю, блін, на що цим всім займається? І взагалі піду, у мене грядочки є, піду якраз завтра буду народ, і завтра буду сажати розсаду. У мене є грядки. Блін, це теж треба змінювати фокус уваги. До чого я це зараз кажу? В зв'язку з війною дуже багато жінок вимушено переїхали. Для них Америка, як і для тебе, колись не було привабливим середовищем і не те місце, в котре хотілося переїжджати, але там за певних обставин Мгм. це саме сталося Америка. І я зараз там в своєму оточенні бачу реально багато жінок, у котрих залишили свої бізнеси в Україні, і вони або намагаються якось вивести це на американський ринок і поки що не розуміють, або в мене є багато знайомих, котрі були CEO в класних компаніях, котрі багато хто знає, і вони робили дуже класну роботу. Вони виходять тут на ринок, і вони просто опускають руки через те, що
А тут вони не CEO. Тут вони не CEO, ніхто їх не хоче, вони отримують відмови. Що ти можеш порадити цим жінкам, і чоловікам теж, якщо вони нас дивляться, якщо в них є такі питання, але як ти і сказала, правда, дуже часто в себе не вірять саме жінки. Як себе віднайти тут, або як правильно зрозуміти, який бізнес ти хочеш, свій, можливо, українські суди перенесе. Оце ти постійно отримуєш ні, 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 ти нам не підходиш. Як знайти ці сили або куди піти, щоб все ж таки реалізувати свій Дивись, ми в потенціал? країні селзів, ми в Угу. країні продавців. Якщо ти хочеш спокійного, розміреного життя, то треба залишатися в Європі. І це, мабуть, ну, мені навіть написали, що це зла порада. Це одна з порад, які, коли прийшли в американській групі українські люди питати, і вони дуже злилися, коли люди, які давно в Америці, їм писали, але це правда. А сюди треба їхати з рядом селза. Сюди ти повинен бути продавцем себе. Угу. І це повинно бути для тебе не насильство над собою, а твоїм природнім станом. І як тільки ти знайдеш оцей природній стан, що продавати себе це правильно, продавати себе це нормально, продавати себе за дорого це окей, продавати себе і наполягати на чомусь більшому це правильно. І коли ти зрозумієш, що знов-таки Америка це дивись, Америка це насправді країна, де ти фактично можеш багато чого. Насправді. Незалежно від походження. Звісно, краще мати Стенфордський MBA, а не такий, як в мене, маленька немецька школа. Я тобі чесно можу сказати. Але ти можеш багато чого, і тут є свої ці скляні господі, стелі, да, і таке інше. Тут багато ти можеш прочитати. Але якщо зупиняти свою увагу на цьому, то ти просто будеш розглядати ось ці перепони, які перед тобою є. Якщо ти не відчуваєш собі сили з цим боротися, то слухай ще раз, я тобі хочу сказати, я великий сторонник того, якщо в тебе щось не виходить, і ти розумієш, не так. Коли до мене приходять підприємці, і вони кажуть, от у нас є стартап, у нас є умовний мільйон, і як нам краще побудувати, зробити фінансову модель, щоб ми, наприклад, там вийшли на, ну, давай я тобі як стартап, да, сприймаємо це стартап. І перше питання, яке я їм задаю, кажу, скажіть, будь ласка, на який момент ви будете готові сказати собі, що у вас не вийшло? Що треба це припинити і закритися? Угу. Це дуже важко, повір мені. Особливо, коли ти в бізнесі, сказати, що не пішло. Дуже-дуже важко. Ну, да, коли ти вклався вже. І наступне питання: а що ви будете робити, коли ви зрозумієте, що воно не ну, і ось на особистому рівні треба бути готовими до такого стану. Ти попробував себе в якомусь напрямку, ти зрозумів, що не пішло, і ти встановив собі дедлайн. От за 2 роки ти не отримав. Ще раз, це Америка, тут за 3 місяці нічого не відбувається. Це перший момент. Українці мене дуже часто очікують, там, вони кажуть, півроку, це так довго. Ні, тут люди планують відпустку на 2 роки вперед. Тому тут нормально такий мінімум, ну такий оптимум 2 роки. От якщо в тебе за 2 роки ти вирішив там стати, я не знаю, там програмістом в Гуглі, і ти не став програмістом умовним в Гуглі, але в тебе тоді повинен на 18-му місяці повинен бути план Б. Я хочу бути програмістом, не знаю, в Apple. Да. Понімаєш, на чому? Угу. Тобто ми в країні бізнесу, ми в країні ринкових відносин, ми в країні sales. І тут треба себе вести як той, що повинен себе продати, і знаходити шлях, і казати собі стоп, коли не працює. Або казати, так, не зупиняйся, шевелі лапами, треба прискорюватися. І я думаю, що це працює. Знаєш, колись коли я була дуже молодим фахівцем, перший американський шеф мені сказав, що всі люди однакові. І я пам'ятаю, мене це тут дуже збентежило, думаю, та ні, не може люди. Ні, всі люди однакові. Ми однакові в Україні. Якщо в тебе вийшло в Україні, вийди тут. Якщо ти в Україні не хапав зірок з неба,
то не треба бігти і намагатися хапнути зірок з неба. То треба просто знайти ту нішу і може знайти спокійну роботу. І тут можна знайти корпоративну роботу, яка тебе буде задовольняти, давати тобі необхідний оптимум для твого життя. Але якщо ти хочеш, Америка це країна, в якій можна схопити зірку з неба. Угу. Можна щось побудувати, і якраз тут багато європейців, які сюди приїжджають, як вони кажуть, від сумної Європи для того, щоб отримати цей адреналін Угу. можливості. Угу. Тому я думаю, що проблеми, особисто моє враження, можливо, я стереотипно мислю і зразу попереджаю, що я можу помилятися. Але мені здається, що багато українців, вони досить довго жили в європейському просторі, і вони не очікували, що Америка настільки соціально незахищена країна. І Так. це найбільша травма, яку вони отримують. Це правда. У мене до тебе два останніх питання. Перше, на твою думку, багато бізнесів зараз сюди теж їде, і взагалі я можу сказати, що я працювала в українській компанії, і у нас завжди була мрія вийти на американський ринок, тому що казала, що тут просто всі Гроші. гроші, да, і це дуже такий великий ринок. У нас завжди амбіції були до цього. І, чесно кажучи, навіть знаходячись зараз в Україні, у нас це вийшло, і, люди, старайтеся, і все буде. Скажи, яка, на твою думку, основна відмінність, і до чого треба бізнесменам бути готовими, котрі вони беруть свій український бекграунд, у них, якщо є гроші, то взагалі супер, приїжджають сюди, на що, не знаю, яких, може, 5 ключових порад, 60 годин на тиждень, робочий тиждень. Угу. Це порада номер 1. Да, щоб ви розуміли, зазвичай це типу 40, плюс-мінус, навіть менше. В Америці немає 100% гарантованої 40-годинної робочого тижня. Для тих, хто не в курсі, розповідає. Ми не Європа, у нас немає гарантій взагалі ніяких. Да. Половина штатів не мають гарантії навіть подвійної оплати, якщо ти овертайм працюєш. Тому, ти знаєш, тут треба дуже важко працювати. Тут очікують, що ти працюєш багато, я ж кажу, 60 годин на тиждень, і ти реально віддаєшся тим, що ти робиш. Американські інвестори очікують, що ти займаєшся тільки своєю справою. Ти не можеш лазити в гори і ще чимось займатися. Це дуже файн, коли ти великий корпоративний, успішний і в country club member, якийсь топ-5 country club member, то ти можеш собі дозволити ось цей стиль життя. Поки ти стартапер, поки ти будуєш свій бізнес, як точно етапи від тебе очікують. Я проводжу примір. Одна з моїх юристів, з якими ми партнери з юридичними компаніями, певного напрямку. І вона народжувала дитину, і при цьому закінчувала нам контракт, тому що вона нам повинна була закінчувати цей контракт. І під урал вона мені писала. І я кажу, та вже народжує. Вона каже, ні, вибач, я ж тобі повинна тобто, ти розумієш, значить ти була готова до Америки. Я одразу можу сказати. Тобто, це американський спосіб життя, і всі до цього ставляться. Так, тут має зворотню сторону, що всім пофігу. Хворий ти, больной, кривой, але ти повинен deliver. Да. І все. І нікого не цікаве. Більше того, тут ти повинен рости. Коли тобі сказали, що виросла 5 разів за 10 років, насправді, з точки зору Америки, це досить такий дуже спокійний ріст. Угу. Тому що там для своїх стартапів ми ставимо абсолютно іншу мету з іншими цифрами. Тому ріст, і дуже багато працювати, і показувати результат, і менше пафосу. Тобто тут дуже мені здається, що українці інколи думають, що цей стереотип, що американські посмішки, вони не відверті. Ні, вони відверті. Це частина культури. Да. А тобі посміхаються не тому, що там щось від тебе хочуть. А тому, що це частина культури, як сигнал, що я відкритий до розмови, я відкритий до спілкування. І між іншим, посміхайтеся, українці. Ми звикли всі сидіти за такими обличчями. Я зрозуміла, що досить давно живу в Америці, коли все чаще і чаще я починаю свої перші інтрамітинги якраз з цієї фрази, коли я кажу своїм фаундерам українським, давайте ми почнемо посміхатися. Ми почнемо, при тому, що інколи мені приходиться казати про негативні речі в бізнесі, але це все спокійно, це робота. Ми всі спокійні, це не драма. І менше персоніфікації. Інша проблема, яку я зустрічаю з українським бізнесом, це велика персоніфікація
процесів, які відбуваються. Да? Тобто вони досить персоніфіковано сприймають. Насправді це не критика тебе, це критика Так, процесу. так, так. І це дуже важливий момент. І американці якось вміють цю дистанцію Так. розуміти, да? Що це, типу, це не про мене, це про роботу, яка не вийшла. Все. Угу. Всі пішли далі. Да, да, да. І я думаю, що все вийде. І останній момент, я думаю, що я бачу багато українських чудових продуктів, яку дуже вміють продавати. Угу. Sales culture – це те, що українцям треба будувати. І знов-таки ми повертаємося до цієї проблеми. Продавати себе, продавати свій продукт, продавати свій бізнес, продавати свій бренд. Це мистецтво, і їм треба займатися системно. Угу. Зрозуміло. І останнє питання. Кому би ти точно не радила їхати в США? Ну, тобто ми розуміємо, що це країна можливості, тут класно. У нас в Каліфорнії майже завжди світить сонечко, тільки останнє щось дві зими не зрозуміло. Та щось ми всі мерзнемо, всі мерзнемо. Да, от якщо у людини є вибір, я не знаю, поїхати в Європу або в США, і це людина, скажімо так, ну давайте там бізнес, або якийсь класний менеджер, або класний розробник. Кому точно не варто їхати в Дивись, Штати? я точно знаю, що сюди не варто їхати людям, які не хочуть заробити великі гроші, які хочуть мати спокійне життя, які хочуть мати короткий робочий день і можливість займатися ще чимось. Да? Давай подивимося ти ж Art of Living. Це не про Америку. Тут це про заробити перший мільйон, потім зрозуміти, що цього взагалі на що не вистачає. Заробити наступний. Ця країна про цей драйв, що ти хочеш завжди більшого. Якщо ти не є людиною, якій треба більше, а яка досягла рівня, яка я хочу просто жити своє життя, займатися якоюсь іншою діяльністю, яка не пов'язана з великим досягненням, то, можливо, тут просто буде, це виснажлива країна, це буде, немає енергії бігти з усіма. Так, да? так. Тому, наприклад, я бачу ком'юніті в Іспанії, в Португалії досить успішні. Як на мене, Португалія досить сумна. Всі кажуть, вона схожа на Каліфорнію. Ні, народ, не треба. Це досить сумна історія, дуже повільна. Це для пенсії. Каліфорнія для пенсії. Так, це така пенсія. І я думаю, що знов-таки там немає Амазону, тобі ніхто під двері не покладе. Це важливо. Тому така відповідь, що, по-перше, в Америку треба їхати всім, щоб отримати цей досвід, тому що краще отримати досвід, чим ніколи не отримати і потім про це пожаліти. Так. А по-друге, сюди треба їхати з цим запалом. Така запальничка повинна в тобі, такий енерджайзер сидіти і казати, ні, це ми рухами, це ти не падаєш вниз, це ти просто винирнеш з іншої сторони землі. І все. Тому це країна оптимізму. Тут не можна без оптимізму. Тому що тоді треба на Марс. Може, там буде краще, але це не Слухай, точно. ні, серйозно, я вважаю, що, по-перше, ми з тобою в Каліфорнії, ми не можемо давати поради про всю Америку, і це один з етапів, які я кажу своїм людям, які приходять до мене на консультацію, коли я пояснюю, що перша ваша адаптація відбувається в момент, коли ви починаєте казати, що ви не живете в Америці, ви кажете, про якому конкретно штаті ви живете. Потім ви зужуєтеся, да, і навіть всередині Каліфорнії у нас є Саус Каліфорнія, у нас є Норс. Ми ж насправді не Норс, але ми себе називаємо Норс Каліфорнія. Тому немає, все, що повинні знати українці, немає однакової Америки. Америка в Айдахо – це не Америка в Каліфорнії, не Америка Техасу, не Америка Аляски. Але сюди треба їхати дуже з холодним розумом і чітким усвідомленням, що це буде новий досвід. І це новий досвід не завжди приємний. За це. Супер, дякую тобі за цю розмову. Було, як на мене, дуже пізнаваюче, не знаю, як це правильно сказати, українською. Давай приємно, давай приємно. приємно. Це було точно дуже приємно. Я хочу підкреслити, що, як на мене, от червоною лінією йшло те, що всі, хто приїжджають, буде важко, це нормально.
не применшити свою вартість, не применшити свою цінність професійну і просто як людини. І коли спочатку не виходить, це окей, піднімаємо себе за шкірку, йдемо і працюємо. Так історія цієї країни про це. Не всі це розуміють. Ну, до цього реально треба прийти якось і отримувати відмови. Це нормально. І ви обов'язково, якщо ви хочете, ви себе знайдете. І Абсолютно. все буде класно. Дякую тобі Я тобі велике дуже за розмову. дякую. Я додам посилання на твій профіль під цим відео. Якщо Окей. ви бізнеси, котрі хочете приїхати в США, вам потрібна консультація, будь ласка, до Ну, Марії, давай але ще зі раз. Це списком не великих селф-сесія. Давай питань. домовимося. Це не Ні, селф-сесія. вообще ні. Я просто Для- в своєму оточенні, чому я це кажу? Тому що у мене багато оточення реально людей, котрі вимушено виїхали в Америку. У них є класні бізнеси, але вони не розуміють, як себе правильно тут все це от Але вони вже в них є, налагодити. правда? Хто бізнес? Да. Він є, да, але Ну, слухай, дивись, вже це ж перший Да. крок зроблено. Да, взагалі наше насправді. відео не про те, щоб продати послуги чи просто мене дуже надихає те, що ти робиш, і є успішне ведення твого бізнесу. Якщо до тебе прийдуть на якісь нові класні компанії, чого ні? Ні, мені Якщо це да, важливо. я дуже люблю цікаві питання, цікаві Да. челенджі. І я єдине, що на завершення хочу сказати, що ну давай ще раз, ми в Каліфорнії, і це Так. особливе місце. 100%. І ми з тобою розмовляємо з точки зору каліфорнійців. Якби Так, ти була в іншому штаті, десь в Флориді, ти б, можливо, почула, і, можливо, це була б інша історія. Це дуже Так. важливо усвідомлювати про Америку. Але я хочу сказати, слухайте, тут класно, а тут цікаво. І знов таки, в Каліфорнії ви точно можете стати мільйонером. Якщо ви хочете, це такі цікаві моменти, не помічаєш, як ти тут рухаєшся в цьому напрямку. І це якраз от така специфіка цієї країни і цього конкретного місця, яке багато людей знаходять. Я знаю, можливо, моя тезка погодиться з тобою теж поговорити, українку, яка вибудувала тут бізнес, працюючи на корпоративній роботі, і вона ще інвестиціями активно займається. І вся її історія, от я коли з нею розмовляла, я зрозуміла для себе, що от це саме те, що ти казала, не треба зупинятися. От тобі кажеться, що ну стільки привідів зупинитися і збігти кудись. Ні, просто треба рухатися далі і спокійно ставитися до втрат. Ну і до перемог. Тобто, і теж це частина життя. За це. На цьому Я тобі дуже будемо- дякую. Да, дякую.